Путін, його поплічники і військові, які просто зараз чинять міжнародні злочини в Україні, безумовно мають понести за це відповідальність. І в Україні вже працює прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, аби зібрати докази цих військових злочинів. Утім, насправді, як показує практика, міжнародні трибунали, вони дуже розтягнуті у часі, вони тривають десятиліттями. І не усіх військових злочинців, на яких є ордер, наприклад, на арешт, на притягнення до відповідальності, видають для того, щоб вони відбули цей судовий процес. Які шанси на те, що Україна зможе притягти військових злочинців до відповідальності? Про це ми поговоримо із колишнім заступником міністра юстиції України і колишнім першим заступником міністра юстиції Грузії Гією Гецадзе. Пане Гецадзе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які наші шанси на те, що ми побачимо Путіна в Гаазі на лаві підсудних? І як нам зробити, щоб це сталося? Є кілька направлень по міжнародним судам. І, по моїй інформації, Міністерство юстиції, наша генеральна прокуратура дуже активно працює в цих направленнях. В Украине был прокурор Международного уголовного суда, очень быстро реагировал, быстрая реакция, раньше такого у них не было, поэтому я надеюсь, что процедура будет еще быстрее, чем раньше. По направлениям есть Международный суд по правам человека, Международный уголовный суд, Международный суд справедливости, плюс к этому наши внутренние расследования, потому что тысячами военных преступлений было совершено в Украине, и поэтому все эти кейсы не могут, конечно, попасть в международные суды. Что касается Путина, посмотрите, если будет выдан ордер на Путина, и это реально, это уже будет большой перемогой для нас на первом этапе. Что касается практики Международного уголовного суда, судить человека невозможно, если он не находится в суде. Поэтому у нас не должно быть иллюзии, что там это случится через 3-4 месяца. Но как только в России поменяется власть, я в этом уверен. И я думаю, что вообще Россия после этой войны не останется в тех границах, в которых он сегодня существует. Тогда это будет уже реально. Но плюс к этому есть еще один механизм. И я думаю, что по Украине нужно будет создавать отдельный специальный трибунал. Это называется ad-hoc-суды. Такой практики тоже есть в мире. Поэтому я думаю, что этот трибунал тоже можно будет создавать в будущем. А я правильно розумію, для того, щоб людину судили у міжнародному кримінальному суді, це країна має її видати. От Росія має сказати: "Забирайте у нас Путіна, ми не можемо його тут судити через те, що не можемо забезпечити об'єктивне правосуддя, забирайте в Гаагу, там судіть". Правильно? Це так працює? Это один вариант, когда государство само выдает, как было, например, с Милошевичем, хотя там был отдельный трибунал, человек покидает границы своей страны, и все страны-участники статута обязаны задержать. Ну, в принципе, представьте себе, что если будет выдан ордер на Путина или на других, и это могут быть и пропагандисты, которые себя журналистами называют, они не смогут покинуть фактически территорию России. Это будет очень большие ограничения для них. Дивіться, трибунал... Міжнародний трибунал по Югославії, він же тривав більше 20 років, правильно? Війна в Україні. З одного боку, тоді в Югославії не було стільки інформації. У нас зараз фактично війна в прямому ефірі відбувається. Те, що зараз даних набагато більше, це дозволить судочинству працювати швидше чи навпаки ще довше, тому що ще більше даних є? Вот посмотрите, так быстро отреагировал прокурор Международного уголовного суда. Я думаю, что процедура будет быстрая.
А на вашу думку, чи має бути окремий міжнародний трибунал по Україні, як це було з Югославією колишньою? Я би предпочитав би так, тому що я думаю, що окремий трибунал має бути створений по воєнним злочинам по Україні. І плюс к этому ми повинні ще механізми так називаємого суд ICJ, это Международный суд правосудия, там государство является ответчиком. И в этом суде мы можем добиться репарации. У них есть такая практика, ну не совсем такая, у нас другая ситуация с Украиной, но были такие решения суда, например, когда было нападение на посольство Ирана, на посольство Америки в Иране, суд принудил Иран возмещать все затраты и восстановить здание посольства. Поэтому, если расширенно посмотреть на это, по репарациям, я думаю, что на этом поприще мы тоже должны до конца доводить все наши... Так, Украина має використати усі юридичні механізми, які тільки є, і нехай це займе десятиліття, але тим не менше винні у злочинах військових, у всіх чотирьох міжнародних злочинах, які тільки існують, мають понести за це відповідальність. Гія Гецадзе, перший заступник міністра юстиції Грузії та заступник міністра юстиції України у попередні роки, був учасником нашого марафону «Єдині новини», які ми продовжуємо. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.